слабо. Я тоді був в школі і тоді мені батько каже, що була мокра кетка на тілі. Я сильно розмутився. І я був в шоці. Він такий, мам, ти знаєш, у кого ти розмовив? І він, а як, а що в нього було по питанню? Але вже трохи розчисто, ми почали тренуватися. Забуваю про війну і просто хай ходить. Мені здається, він легше це прийняв, ніж я. Ну, не остаток. Їх нічого не зупиняє. Іншого не зупиняє. Я тренуюся і гадаю, коли він не хоче. Стадіон не будуть, тому що я тримаю. Я пишаюся нашими дітьми. Вони не злагодні.